Друзі, всім привіт! Це канал «Неймовірні UA». Сьогодні я познайомлю вас з людьми, які виїхали з окупованих територій, але не дивлячись ні на що, згуртувалися і облаштували своє життя в столиці. Підписка, вподобайка, ну ми погнали! Пані Тетяна, добрий день! Добрий день! Олена! Тетяна! Приємно познайомитися! Лисичанськ – це Україна. Що це за місце? Це місце, де зараз перебувають наші переселенці. Переселенці з нашої Луганщини. А в основному це люди з Лисичанської територіальної громади, але у нас є люди із Запоріжжя, у нас є люди з Донецької області. Наразі у нас приїхали дві родини з Херсону. Тобто зараз це наше тимчасове прихисток. А покажете нам, як ви тут облаштувалися? Звісно. Та ходімо. Клас. Триповерхова будівля, в якій наразі мешкають переселенці. Зараз у нас вже 150 осіб. Розкажіть про це місце взагалі, як все зародилося? Це гуртожиток Європейського університету, який нам надав приміщення. Військова адміністрація підписала меморандум Лисичанська. І ось наразі ми тут приймаємо людей. Це усе ви облаштували? Так, наша Лисичанська військова адміністрація от домовилась про це все, про наші іграшки, книжки. Зробили, влаштували такий дитячий куточок. Дітям потрібно десь спілкуватись, десь гратись. Пані Тетяно, а взагалі, яка ваша історія? Як ви опинилися тут? Війна, лютий. Спочатку ми перебували всі в нашому рідному Лисичанську з родиною. Але з кожним днем бойові дії вони наростали. Бачили обстріли, бачили, як гинуть люди. Які були ті місяці? Ті місяці були страшні. Багато страждань, багато переляканих людей, невідомість. Але ми працювали. Ми з чоловіком працювали з перших днів війни. Відкрили волонтерський центр в місті. Тому весь березень місяць працювали на волонтерському центрі. Що саме робили? У нас таке дуже велике місто, тому було відкрито 10 волонтерських пунктів. Але був і центральний пункт волонтерський, де ми приймали всю гуманітарну допомогу, розподіляли по пунктам. На пунктах видачі знаходили також волонтерів, які це все роздавали. Це було харчування, це одяг? Це було все. Це було харчування, одяг, дитячі памперси. Тобто ось такий головний наш центр, де ми все приймали і розподіляли, звісно ж, по нашим волонтерським пунктам. Ну, так і працювали. Працювали, поки не виїхали до Києва. Ми вже розуміли, що це дійсно війна, тому родиною було прийнято рішення виїхати. Ми виїхали 2 квітня. Тоді ще були такі потужні бойові дії в нашій області і в Лисичанську також. Тому крапка була – це дитина. Менша дитина – це наш син, котрий захотів відсвяткувати. Ну, святкувати тоді так, знаєте, не сказати можна було, що святкувати, а подарувати день народження в мирній, на мирній землі. Тому коли ми його спитали, Вовчик, що ти бажаєш, він сказав, подорож до Насті. І ми поїхали. До сестри. Так. Як ви виїжджали з Лисичанську? Виїжджали з Лисичанську машинами, з родичами, зібрались декілька родин нас. Чи не було страшно? Було страшно. Було страшно, і знаєте, така дорога, вона морально дуже важка була, тому що ми їхали в невідомість, ми не знали, що і як буде. А ще Донецька область, де постійно вибухи. І знаєте, якийсь такий фільм жахів, темно, ось в душі, і їдеш, і дорога така вона дуже сіра і темна. Дуже страшно. Що з нашим будинком наразі в Лисичанську? Ну, останні відомості у нас були такі, що в серпні місяці зателефонувала племінниця, яку я попросила забрати фотоальбоми з будинку. Дитина пішла в будинок і відправила смс, що забрати не можу, тут у вас вже живуть військові. До будинку не пустили. Зараз? Ну, не знаємо зараз, тому що зв'язок відсутній. Є лише одна надія.
Так. Було вирішено разом створити такий кол-центр для того, щоб допомагати людям з розміщенням. Тому що запит був, людей запит багато. Запит був, люди не знали, як, де зупинитись, хто їх може прийняти, шукали гарячі лінії і так далі. От було створено такий центр. І восени вже, коли холода, також такий потужний момент був, тому що шквал дзвінків, а де ж все ж таки зимувати. І ось вирішили пошукати приміщення для того, щоб якось допомогти людям. Ми приймаємо дзвінки, самі телефонуємо, запрошуємо внутрішньо переміщених осіб з Луганської області завітати до нас і отримати гуманітарну допомогу. З початку війни, мабуть, ми потрапили в таке становище, ми всі захопили свої домівки, можна так сказати. Ну і нас тут дуже багато. До нас приходять з 10 до 14, ми вже видаємо ці пакунки. А що у цих коробках? Продуктові набори. Це підтримка. Ми, коли опинилися в такій ситуації, ми були розгублені, нам так здавалося, що ми нікому не потрібні. Але коли нам протягали руку міжнародні організації, місцеві ради, там, де ми перебували, це дуже було приємно. І ми хочемо допомагати. На 355-й і на 352-й. Так, 355-та скільки? Четверо. І прізвище? Давидова там і Цілунка. На п'ятерку. Ми приймаємо дзвіночок, розповідаємо, що, як у нас тут, які умови проживання. Приймаємо людей. У нас є постільна білизна, у нас є посуд, у нас є миючі засоби і так далі, тобто гігієнічні набори. Одразу розселяємо, показуємо кімнату. Тобто людина, яка взагалі прийшла без нічого, тут їй все нададуть. Так. Друзі, якщо ви залишилися без даху над головою, усі контакти пані Тетяни ми залишимо під цим відео. Звертайтеся, не соромтеся, вам є куди йти. Покажете умови проживання? Це дуже обов'язково. Цікаво. Обов'язково. Добрий день. Привіт. Це ваше, я так розумію, ваше ліжко? Моє ліжко, дочки ліжко, ліжко онучки Софії. Дитячу кімнату обладнали. Все роблять нам добре. Як ви тут опинились? Як дізналися про це місце? Нам зателефонували з міської ради. І запропонували вистужити. Це міська рада, так розумію, Лисичанська? Лисичанська міська рада, так. Да. Як взагалі у вас почалася війна? Як евакуювалися? Так як дочка військова, і нам допомогли військові евакуватися. Що ми бачили? Страхіття. Бачили. Вже зрозуміли, що вже не було ні води, вже газ вже частково, світло частково. Ну і військові. Нас приїхали, забрали і вивезли в Слов'янськ. Страшно. Більше нічого. Все летить, все ломиться, все. І тікаємо, не знаємо куди. Благо, що в мене є кума, яка нас прихистила з 4-місячною дитиною. Потім допомогла міська рада. Є куди повертатися? Поки ще є. Все з квартири ж винесли. Так як вона військовослужбовець, дочка, батько остався там, його забрали на підвал, зламали двері, забрали на підвал і повиносили все з будинку. Все з квартири, все, що можна, повиносили. Ви кажете про те, що усюди вам допомагають. Взагалі, чи очікували ви таку допомогу? Ні. Ні, не очікували. Ми тільки думали, що треба самим на себе. Ні, не може такої допомоги. Що відчуваєте? Вдячність. Вдячність, що нас не забули, що за нас пам'ятають і допомагають. Дуже велика їм вдячність. Чи знайшли ви тут своїх знайомих, які були там у Лисичанську? Серйозно? Так, знайшли своїх знайомих, навіть сусідів, навіть з одного мікрорайону. Нічого собі. Це дівчинка. Дівчинка? Як звуть? Дуся. Дуська. Дуська. Ану, виходь до мене.
Багато у вас тварин тут? Є. Скільки? Ну, собаки, мабуть, 5. 5 уже. І є коти ще лише. Крутяк! Як вам тут? Нам комфортно, якщо чесно. Звідки ляви? Луганськ. Місто. Місто Луганськ, Ленінський район. У нас половини будинку нема, нас розбомбили. Ми живемо то там, то сям. Ми приїхали сюди. Я сподіваюся, що це буде остання зупинка перед тим, щоб ми поїхали додому. Знаєте, у кожній дитині, яка тут перебуває, всі іграшки, на жаль, залишились вдома. І тому у мене є така мрія, що коли Луганщину деокупують, кожна дитина, зараз у них вже є тут улюблені іграшки, вона візьме цю іграшку, і це буде пам'ятка така про перебування на Київщині. Тому що нас Київ зустрів дуже-дуже так, ну, по-доброму. До кого б ми не звертались, нам скрізь допомагають. Про що мрієте? Про повернення додому. Про повернення додому в рідний Лисичанськ. Ну, це така мрія, мабуть, всієї моєї родини і всіх мешканців тут гуртожитку, тому що ми всі мріємо про повернення. Всі мріють додому. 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 Друзі, сподіваємося, вам сподобався випуск. Підписуйтеся, ставте вподобайки і коментуйте. За коменти у нас взагалі окрема дяка. Ми розігруємо 2 футболки. Одна з них вже знайшла свого власника, а ось інша чекає саме на вас. Умови дуже прості. Підпишіться на нас, знайдіть випуск «Справжня бавовна», залиште коментар, і якщо він назбирає найбільше вподобайок, футболка ваша. Бережіть себе, допомагайте Україні, ЗСУ і до наступної зустрічі.